Львівським військовослужбовцям потрібна ваша підтримка. Другий всеукраїнський чемпіонат з функціонального багатоборства відбудеться уже завтра. Випробування на силу, швидкість і міцність проведуть просто небо поблизу пам'ятника Шевченкові. Десантники просять львів'ян про підтримку, адже конкуруватимуть із 5 бригадами. До слова, на минулорічних змаганнях у Дніпрі команда посіла 5 місце. Та це не похитнуло бойовий дух військовослужбовців, і цього разу вони взяли до уваги свої попередні помилки. Нам трошки не вистачило навиків, якби вміння правильно, знання техніки. Ну, в цьому році ми покажемо відмінний результат, я впевнений в цьому. Хлопці працюють на всі 100, підняли свій фізичний розвиток. Я також разом з ними, тому я впевнений на перемогу.